походу по полу автомат заклинил. Эти хуярится. Ранены, блядь. Пиздец, что с колосом робить тупо. Заклинил нахуй. Поляну. Та пизда нахуй. Їздимо бутерброди. Та щас. Я ще в такій залупі не був, цей проклятий Бахмут, на. Пізда, тащить, на. Да, я тут такі часи не бував. Я в ахуї. На, бутерброд, та перчатки не надівай. Та щас. Та щас, я постріляю. Та тоді, на. Та ти десь запняв би тоді. Ляли, веде на трофіка. Е? На трофіка. Що я? Мутик держиш, давай. На, тоді, хай стріляють вони. А тоді це. Щоб не подошли. А тоді це. Тоді ми постріляємо. Тут перекусимо. Єбай, ось я в цю сторону. Ох ти, блин. По пизам, я руки сорные нахуй. А зубы белые. С ГК будем экономить, конечно. Я в ахуе. У нас еще муха есть. Не, муху на вечер. Да, на вечер. Тут мы сейчас с дырявыми въебем. Угу. А ще одна лежить, я не знаю, а ні, то тут пуста. Пуста? Пуста. Угу, пуста. Ну це ні. Так. А, так основа черба нормально патрон. На цим патроні. У мене є свої щоби. На пачок 12, понял? Так не переживай. Що не порадує, кажу? Угу. Ну немножко работа. А? Буча, блядь, Ирпинь. Ну бахнуть, а. Кофе, да. Я уже тут жалобы не был. Не хочу. Наше, наше. Пизда. А хули? Уже вес правильно, все правильно? Ой, блядь. Thank you.
все, поехали. Сань, поехали. Там и отдача ключи, там все ключи мои. Отдай от моей квартиры, ебать нахуй. Пизда, от моего сбита.